Вітаємо вас! Є поняття «рух опору» в роки Другої світової війни. В основному рух опору, тобто збройна боротьба в роки Другої світової війни на території України, вважається, мав дві форми. Радянську форму, яка була представлена радянськими партизанськими загонами і радянським підпіллям, і другою формою українською національно-визвольною формою українського руху опору. Так ось, до останнього часу дослідники, зокрема історики, мало увагу приділяли саме національно-визвольний руху українського опору в роки Другої світової війни, який особливо до 1944-го був спрямований проти двох режимів – радянського сталінського режиму і гітлерівського нацистського режиму. Саме в цьому полягає актуальність наших телепередач. Якщо говорити взагалі про співвідношення поняття «Українська повстанська армія» і «Радянський партизанський рух», це також тема слабовивчена, тому що в історіографії є питання, що завжди радянські партизани, завжди командири партизанських загонів, які були на території України, а це Ковпак, Вершигора, Наумов, це відомий, відомий Сабуров, який визначався жорстокістю до місцевого українського населення. Вони завжди воювали проти бійців Української повстанської армії. Ну це далеко не завжди так. Наприклад, відомий рейд Сидора Ковпака із Путивля у Карпати 1943 року. Якщо точно, то цей рейд червень-жовтень 1943 рік з метою піднести престиж радянської влади, показати, що на окупованій території німцями діє фактично радянська влада. Але коли ковпаківці підійшли в Західну Україну, до Карпат, то комісар загону Сидора Ковпака Семен Руднєв, він же генерал Руднєв, домовився із бійцями Української повстанської армії про нейтралітет. Саме українські повстанці, так звані бандерівці, пропустили через Карпати, через Західну Україну ковпаківців і не стали з ними воювати. Така позиція Семена Руднєва, який знайшов спільну мову про нейтралітет з так званими бандерівцями, не сподобалась Кремлю. Тому в 1944 році за нез'ясованих обставин біля містечка Делятин на території тодішньої Станіславщини у бою з німцями чомусь в лапках загинув Семен Руднєв. Є версія, що його застрелила ззаді радянська радистка, яка була агенткою НКВД за співпрацю Руднєва із українськими повстанцями. Інший факт, той самий Тарас Бульба-Боровець, так, який свого часу очолював Поліську Січ, потім емігрував і помер за кордоном, потім свою Поліську Січ він назвав Українська повстанська армія, потім від цієї назви він відмовився. Тарас Бульба-Боровець певний час співпрацював з Дмитром Медведєвим, який був полковник НКВД, який очолював радянський партизанський диверсійний загін біля міста Рівне. Той самий Медведєв навіть пропонував Боровцю зробити замах на відомого Еріха Коха, так, який був рейс-комісаром рейс-комісаріату Україна, щоб вбити Коха, щоб припинилися репресії проти мирного українського населення. На що Боровець не погодився, сказавши Медведєву, що вбивство Коха викличе ще більший терор німецького населення по відношенню до мирного українського населення. Як бачите, ці два факти говорять про те, що в деякі історичні моменти спостерігалась інколи співпраця і взаєморозуміння так званих бандерівців, так званих бульбашів Тараса Бульби-Боровця, Тарас Бульба – це його псевдо, із представниками радянської влади на території України під час Другої світової війни. Інша, мабуть, вже четверта тема, цікава, яка потребує глибшого вивчення, та ж сама Волинська різня. Польська різанина. Дослідники кажуть, що на території Західної України період 43-44 років так, загинуло
як мінімум 50 тисяч мирних жителів, як з боку поляків, так і з боку українців. Близько 30 тисяч поляків під час оцеї Волинської різні змушені були назавжди покинути територію Волині. Але закінчилась війна в 1946 році. Польські повстанці і українські повстанці домовились про перемир'я, вважаючи, що в них є ворог номер один – радянська влада, в тому числі польська комуністична влада. У місті Грубешів вони проводять Грубешівську наступальну операцію, де вони, польські і українські повстанці, в 1946 році, використовуючи німецькі турбореактивні снаряди, вщент розгромили підрозділ НКВД, розгромили загони польських прикордонників у місті Грубешів. Якщо вірити нашим українським даним, українських повстанців, то було знищено 100 бійців НКВД. Хоча радянські джерела кажуть, що всього декілька чоловік, солдатів НКВД. Але Грубешівська операція 1946 року проливає промінь історичного світла, який її свого часу дослідив Володимир В'ятрович, що інколи, незважаючи на польсько-українську різанину, потім наступило певне польсько-українське порозуміння. В тому ж 1946 році дуже складна обстановка склалась на території етнічних українських земель, які були силою сталінським режимом передані в склад комуністичної Польщі. Це територія Закерзоння, де, зокрема, проживало близько 140 тисяч українських лемків. Так ось, в 1946 році польський режим при сприянні радянської влади проводить політику терору стосовно мирного українського населення. Польські бойовики спалюють українські села, нищать українські села. Тому підрозділи УПА, які мали певну підтримку на території Закерзоння, роблять 7 січня 1946 року на День Різдва, на Святий Вечір, збройний напад на містечко Бірча. Містечко Бірча і сьогодні є на території Польщі. Чому? Тому що містечко Бірча – це було містечко, звідки польська влада, звідки загони НКВД робили терор проти мирних українців, спалюючи українські села. Напередодні Різдва 1946 року в районі міста Бірча було спалено декілька українських сіл, за декілька днів було знищено 500 мирних українців. Тому командувач корінний Михайло Гальо, його кличка Коник, як стверджує Володимир В'ятрович, робить каральну операцію проти польських бойовиків, щоб врятувати мирне українське населення. Напад на Бірчу не приніс очікуваних результатів, тому що польські збройні підрозділи, війська НКВД були досить непогано підготовлені, хоча вони понесли також втрати, але в нападі на містечко Бірча 1946 року в районі Закерзоння загинуло 23 українських повстанців, в тому числі корінний Михайло Гальо. Про ці події довгий час ніхто не говорив ні в радянській історіографії, ні в польській історіографії. Ці питання лише тепер вивчаються. В контексті сказано, сталінський режим з території тільки Західної України проводить масову депортацію. З 1946 по 1950 років було виселено із Західної України близько 500 тисяч мирних українців, яких переселяли масово на територію Казахстану, на територію Сибіру, щоб вони не надавали продовольствої та іншої підтримки бійцям Української повстанської армії. У 1947 році польський комуністичний режим на території Закерзоння запланував операцію «Вісла», депортацію українського населення з метою підриву продовольчої і людської бази Української повстанської армії на території Закерзоння. Українському населенню, а це 140 тисяч українських лемків,
було дано наказ залишити українську історичну територію і розпорошитись по всій території польських земель, селитися не більше 2-3 українських сім'ї на території, де компактно проживають поляки. Це все робилось для того, щоб українські люди на території Польщі якомога менше між собою спілкувались і не змогли надавати продовольчу та іншу допомогу бійцям української повстанської армії. Під час операції «Вісла» в 1947 році загинуло 694 мирних українців. 140 тисяч було депортовано, їм було заборонено селитися на відстані ближче, як 50 кілометрів до польського кордону. Лише в 1990 році польський Сейм нарешті визнав, що операція «Вісла» – це є злочинна операція польського комуністичного режиму. Операція «Вісла» і сьогодні потребує глибокого вивчення історичних документів. Вважається в історичному вимірі, що національна визвольна боротьба українського народу в роки Другої світової війни на території, зокрема, Західної України, різко пішла на спад лише в 1950 році, коли в бою біля села Білогорща на Львівщині був вбитий командир української повстанської армії Роман Шухевич. Після вбивства Романа Шухевича, він же Тарас Чупринка, національний визвольний рух пішов різко на спад. Хоча ми не заперечуємо той факт, що національна визвольна боротьба продовжувалась аж до другої половини 50-х років, в тому числі на території нашої Хмельниччини підпільні осередки УНУПА мали місце ще до кінця 60-х років 20-го століття. Наприклад, в селі Женишківці Віньковецького району діяли підпільні групи українських націоналістів до 60-х років 20-го століття. Цю проблему свого часу глибоко вивчав відомий український подільський письменник Василь Іванович Горбатюк. І ці проблеми українського національного руху Василь Іванович Горбатюк присвятив цілу книгу своїх досліджень. Совєтський Союз упродовж всього свого існування так боявся українського руху за незалежність, що він систематично винищував його провідників. У 1926 році Симон Петлюра, голова Української Народної Республіки, був вбитий у Франції. У 1938 році полковник Євген Коновалець, засновник ОУН, убитий у Голландії. У 1945 році президент Карпатської України Августин Волошин загинув у московській тюрмі. У 1959 році у Німеччині провідник ОУН Степан Бандера був убитий совєтським агентом з отруйного газового пістолета. І хоча збройна боротьба припинилася в 50-х роках, а поновлений більшовицький гніт триватиме ще 40 років, стремління доволі не вмирає. У 60-х та 70-х роках дисиденти відкрито виступають проти деспотичного комуністичного режиму. У 1980-х роках вони борються за громадянські права, вимагають демократичних свобід і закликають до незалежності України. 24 серпня 1991 року Україна проголошує свою незалежність. Ось такою була несказана історія українців у Другій світовій війні, які вистояли, боролися за свободу і, незважаючи на Гітлера і Сталіна, заклали підвалини незалежної України. Таким чином, шановні телеглядачі, у зв'язку із бурхливими подіями на території сучасної України, у зв'язку з гібридною війною на сході України, нам, жителям України, українцям і не українцям, але жителям України, потрібно глибоко вивчати, на нашу думку, цікаві події національно-визвольного руху під час Другої світової війни на території України, на території нашого краю. Саме вивчення вказаних подій дають ключ до історичного розуміння
сутності сталінського режиму, нацистського режиму та інших тоталітарних режимів, які мали місце в різні історичні часи. Всім дякуємо, до побачення.